часовий період він діяв протягом півроку. От з якого терміну? Давайте нагадаємо. Ну, дивіться, самі закони, вони вступили в дію з 15 травня 2021 року. Само розмитнення розпочалося, ну, там було прописано, що після підписання закону, президент підписав закон 12 травня, і само розмитнення розпочали через місяць після вступу в дію. Тобто 15 червня 2021 року. І яка кількість власників вирішили розмитнити от в останній момент? Які підсумки? Ну, дивіться, так, що якщо розбивати по місяцям, з 15 червня пішло розмитнення, перший день подачі декларації, ну, так, якщо ми будемо брати, 15 червня – це 15 червня один автомобіль. Якщо ми йдемо далі, 23 автомобілі вже було в липні. Це, ну, ми будемо брати 13 липня, 23 автомобілі я беру по максимуму, то, що було по місяцям. В серпні, 10 серпня – 19, 30 вересня – 25, 21 жовтня – 44, і останні дні, ну, беремо пікове, у нас не 10 листопада, тому що було 48, але 9 листопада вже було 82. І виходить, що на останню неділю у нас десь розмитилось 382 автомобіля. Це 21% від всіх автомобілів, які були розмитнені. Всього у нас було розмитнено 1787 автомобілів.